Навчання бійців 191-го окремого батальйону територіальної оборони перейшли у активну фазу. У Миколаївському гідрометеорологічному центрі попереджають про погіршення погодних умов. Доброго вечора. В ефірі новини на ЮА Миколаїв. В студії працює Вікторія Андрушків. З автоматичною зброєю на стратегічно важливих об'єктах навчання бійців 191-го окремого батальйону територіальної оборони перейшли у активну фазу. Залізничний вокзал. Для пасажирів – станція, для військових – стратегічний об'єкт. Тут умовних диверсантів вистежують патрулі військових територіальної оборони. Ми є останній рубіж по охороні міста Миколаєва. Якщо ворог прийде вже до міста, до нашого міста, то територіальна оборона займає міста, які вже є визначені, і відпрацьовує охорону. Також, якщо ворог вже тут, то ми захищаємо даний об'єкт. Пости тероборони розташовані на ділянках, звідки зручно вести спостереження та вогонь. Піші патрулі підсилені солдатами Національної гвардії. Навчання ці дають якось опит, це у будь-якому разі. Дають опит та укріпляють. Якщо в ході щось станеться, ми вже будемо готові для прийняття якихось дій для запобігання цього. Ми сумісно ведемо патрулювання на цьому вокзалі. Сумісно у нас є три патруля, три наших нацгвардійці і та територіальні сухопутні війська. На Миколаївщині в навчаннях задіяно понад 2000 військовозобов'язаних. Територіальна оборона взагалі створена давно, відповідно до керівних документів нашої держави. І в Збройних силах вона зробила, але зараз набуло, мабуть, таке актуальні питання щодо, враховуючи досвід війни, тому йдуть систематичні тренування. Відповідно, в кожній області зразу ми не можемо, бо, на жаль, у нас нема ні коштів, ні засобів, ні средств. Тому ми вибірково робимо. На цей раз прийшла, допустимо, практичні дії Миколаївщини. Пости розташували і навкруги будівлі облдержадміністрації. Тут також чергують патрулі, підсилені бійцями Нацгвардії. З обох боків Інгульського мосту облаштували спеціальні захисні споруди. На самому мості та під ним чергують військові тероборони. Це імітація вогневих точок на час, якщо потрібно буде військових дій. Тут вже більш конкретно буде розвертатися не імітаційні засоби оборони, тобто вогневі точки, з яких буде вже здійснюватися оборона самого стратегічного об'єкта, як Інгульський міст. Збори розпочались 28 серпня, триватимуть до 6 вересня. Бійців розмістили на території колишньої лікарні моряків, де обладнані казарми. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. У спорткомплексі «Надія» відбувся брифінг керівництва муніципального баскетбольного клубу «Миколаїв» з приводу обрання нового президента клубу. Брифінг розпочали з хвилини мовчання. Вшанували пам'ять президента баскетбольного клубу «Миколаїв» Миколи Боброва. Менеджер БК «Миколаїв» Олександр Бобров розповів присутнім, як обирали нового президента клубу. Про це керівників та команду повідомили електронною поштою. 9 серпня відбулася така ситуація. Нас поставили перед фактом про те, що відбулись зміни в списках членів клубу, що в свою чергу впливає на всю команду, на результат вибору президенту клубу. Представники БК «Миколаїв» написали позов до суду щодо порушень у процедурі виборів президента, яким став Андрій Черепанов, досі діючий президент фарм-клубу БК «Миколаїв» Ніко Баскет. Говорить, члени клубу запропонували йому посаду і він погодився. Коли буде рішення суду, я рухатимусь далі. Не в мою користь, я тоді буду поважати це рішення суду. Крім того, Андрій Черепанов запевнив присутніх вболівальників та керівництво клубу, до рішення суду не вступатиме уповноваження. Втім, перший наказ, як президент, вже надав. Я вступаю в свої обов'язки, просить суда. Но повномочия государственными регистрационными органами дали мне вчера. Я уже
На зустріч прийшли вболівальники БК «Миколаїв». Виконавчий директор Олексій Бєсков та менеджер Олександр Бобров говорять, у клубу є ресурс, команда може починати сезон без президента. Миколою Євгеновичем була розроблена така структура, що ми оптимізували всі витрати клубу і команди таким чином, що ми здатні далі існувати спокійно і розвиватися. Плюс у нас план розвитку побудований на кілька років вперед. БК «Миколаїв» – муніципальний клуб. Про це присутнім нагадав Олег Машкін, начальник управління у справах фізичної культури і спорту Миколаївської міської ради. Чиновник звернувся до керівництва баскетбольного клубу «Миколаїв». Я не почув від вас сьогодні, від тих людей, які сьогодні працюють в клубі, що вас не влаштовує в тому, що переобрали президента. Процедура має бути дотримана. Мають члени клубу, від початку має бути кворум, обрати членів правління, а тоді вже президента. Вболівальники закликали керівництво клубу та новообраного президента домовитись. Мені кажеться, що вам, дядя, взрослі, треба буде говорити і провести ще одні вибори. Проблема в недотриманні процедури виборів членів правління та президента, говорить юрист Андрій Климович. Що можна сказати з юридичної точки зору? Потрібно проводити збори всіх членів клубу по тим реєстрам, які існували. Я не знаю, чи було це зроблено, чи не було. Тому в цьому і є питання. А якщо це оскаржувати через суд, перевіряти в судовому порядку, це може зайняти і рік, і два. Моя думка, що було б легше, якби провели нормальні збори, на яких були присутні всі члени клубу. Проте на сьогодні я цього не побачив, не почув. Ми звернулись за коментарем до президента Федерації баскетболу у Миколаївській області Олександра Раєвського. Він обіцяв прокоментувати ситуацію за 3 дні. Нагадаємо, з 2017 року президентом БК «Миколаїв» був Микола Бобров, який помер в червні поточного року. Валентина Гурова, Василь Філімон. Новини на Суспільному. У Миколаївському гідрометеорологічному центрі попереджають про погіршення погодних умов. Сьогодні та завтра на Миколаївщині очікується дощ з поривчастим вітром, місцями гроза та град. На сьогодні ми чекали пориви вітру, вони сталися, особливо в Миколаєві, грози. Значить, сильних опадів ми не чекаємо. Дощ буде тривати ще й вночі і завершиться завтра в день. Найбільша ймовірність гроз сьогодні, а на завтра вже їх ймовірність менша. І ще вітер завтра може посилюватися до 12, може 13 метрів за секунду. Сильних поривів та шквалів ми на завтра не чекаємо. Дощ завтра вже припиниться, вітер теж потихеньку буде вщухати. Єдине, що прийде до нас більш прохолодна повітряна маса і буде вже завтра температура нижче 30 градусів у день. І наступними днями ми більше опадів не чекаємо, десь числа до 10-го. Зважаючи на застереження гідрометслужби, головне управління ДСНС України у Миколаївській області закликає жителів дотримуватись правил особистої безпеки. Оперативними групами ведеться постійний моніторинг ситуації на території області. Пожежно-рятувальні підрозділи гарнізону, оперативно-рятувальні служби цивільного захисту перебувають у постійній готовності до реагування на надзвичайні події та ситуації. На цьому я з вами прощаюсь. Бажаю вам гарного продовження вечора. Наступний випуск новин дивіться о 19:00.